Добрий ранок. Сьогодні я почну створювати якийсь шок-контент. Буду їсти щось, що не часто погоджуються їсти інші люди. В даному випадку в мене сьогодні мої перші личинки шовкопряда. Першим ділом їх треба промити. Передбачливі заготівельники личинок нам навіть кинули кілька листочків лаврових, свіжих. Ми купили їх в звичайному супермаркеті, куди може зайти будь-яка людина. Скажу чесно, запах такий собі. Коштувало все це 95 тисяч донгів за кілограм. Це трошки більше 100 гривень. Це десь 110 гривень за кілограм. Кілограм справжнього білка, чистого білка, коштує приблизно стільки, скільки і кілограм м'яса в нас в Україні. Ну, таке життя. Першим ділом мені потрібна цибуля. До речі, от вам яскравий приклад того, як в 4-поверховому будинку, де є 4 окремих кімнати, ось так от виглядає плитка. Вона одна, одна конфорка на 4 кімнати. Поки смажиться цибуля, я беру 2 фінгер чілі, перець, який важко знайти в нас в Україні, але дуже і дуже злий перець. Також для повноти смаку я беру 2 головки чеснока. Я додаю соєвий соус. І настав момент істини. Мої маленькі колись повзучі друзі. Тепер лишається тільки чекати на невеликому вогні 5-7 хвилин. Вони підтушкуються, ну і потім 5 хвилин їх треба буде посмажити на великому вогні, щоб вони підрум'янилися і вкрилися гарною золотистою шкорінкою. 5 хвилин вони просмажилися, протушкувалися. Тепер останні штрихи. По-перше, треба додати куркуми, для того, щоб вони трошечки стали красивішими. Я хочу, щоб вони були такі собі кранчі сілкворми. І останній штрих – пів лайма. Ну ось і все. Мій сніданок чемпіона готовий. І ось настала черга спробувати мій перший справжній сніданок чемпіона в'єтнамського. Я вибрав його. Назвав його Микола. Микола радий познайомитися. Зараз я спробую ще один, для того, щоб сказати, що я відчуваю. Одразу скажу, я пожалів солі. Я взагалі про неї забув, я думав, соєвого соусу вистачить. Не вистачає солі, я зараз це підсолю, і можна буде його продовжувати їсти. Чилійський перець, оці фінгер чілі, додали свої перчинки. Не гостре воно, не дуже, воно якраз помірне, легенько собі підщіпує язичок. На що схоже? Схоже на дуже-дуже ніжне перемолоте м'ясо. Ну, насправді дуже неогидне, смачне, воно реально смачне. Трішечки віддає землею. От такою сирою землею, як десь в підвалі, можливо. Воно навіть чимось схоже на креветки, от навіть за структурою, як на ніжну, дуже ніжну креветку. Чи, можливо, навіть молюсків. Це дійсно, тільки креветки і молюски віддають морем, ніжненько так віддають морем, а тут ніжненько ці червячки віддають землею. Нічого тут абсолютно огидного немає. Якщо це все гарно приготувати, спокійно можна вживати, тільки на відміну від креветки, можна їсти з панцирем, тому що хитин тут зовсім не жорсткий. Ніжно, естетично і все ж таки смачно. На 10 точно не потягне, а на 7 балів спокійно.
Ви ж знаєте, вся справа в тому, як ви його приготуєте. І так як знімаю я це все і коштую у В'єтнамі, а В'єтнам є один з найбільших експортерів рису по всьому світу, снідати сьогодні ось цими от шовкопрядами я буду разом із бурим рисом. Ну, як нормальна людина. Сподіваюся, що це відео набере багато лайків, багато поширень і багато переглядів, тому що я дуже давно хотів знімати якийсь більш шокуючий контент. Але це не означає, що пробувати різні фрукти екзотичні я перестану. Все це буде, обов'язково. Тисніть лайк, підписуйтеся на мій канал, можете навіть натиснути на цей дзвіночок для того, щоб знати, коли саме будуть виходити свіжі випуски, як і смачного, так і м'яч звалив. Ну і дякую усім тим, хто продовжує донатити мені на підтримку каналу. Смачного! Па-па! Одразу треба було попередити, що сьогоднішнє відео буде не для слабонервових. Тому бажано нічого не їсти, про всяк випадок, коли ви будете його дивитися.